Кабмін проти нардепа радикала Ігора Масійчука. Міністерство юстиції та Уляна Супрун пішли до окружного суду, який відсторонив очільницю Міністерства охорони здоров'я від її обов'язків із клопотанням повернути Супрун і розблокувати роботу міністерства. Чим усе закінчилось, знає Ірина Баглай. На сходах окружного адмінсуду столиці мітинг. Десятки людей, більшість із яких молодь, з плакатами чекають на Уляну Супрун. У суді мають розглянути клопотання урядовців щодо повернення ВО міністра її повноважень. Охочі взяти участь у засіданні не вміщуються у приміщенні. Окрім учасників процесу, суддів, журналістів, до зали йдуть і активісти, народні депутати та чиновники. У тисняві суддя розпочинає засідання. Розглядають два клопотання – від Міністерства юстиції та самої Уляни Супрун. Аргументи урядовців позивач нардеп Мосійчук не постраждав від дій Уляни Супрун, не оскаржив її призначення і не має доказів її подвійного громадянства. Ми вважаємо, що дана ухвала була прийнята передчасно, помилково, і у суду згідно процесуального кодексу є можливість сьогодні виправити цю помилку за нашим клопотанням і скасувати цю ухвалу. Позиція позивача незмінна. Він апелює до Супрун. Чому за два роки її не призначили на посаду міністра, а лишили виконувачкою обов'язків? І чи є в неї подвійне громадянство? Саме ці претензії стали підставою частково задовольнити позов нардепа і відсторонити Уляну Супрун від виконання обов'язків очільниці МОЗу. Протягом останніх двох років, чи користувались ви паспортом громадянина Сполучених Штатів Америки при перетині українського кордону, при перетині кордонів інших країн? Якщо ви не хочете відповідати, ви можете сказати, що у вас немає віку. Знімати запитання є? В мене є громадянство України. Я перетинаю український кордон українським громадянством. У свою чергу Уляна Супрун звернулася до суду з проханням дозволити їй підписувати документи. Зараз через ваше рішення в мене відсутні мої повноваження, щоб підписувати документи, які накопичилися, і це лише є маленька частина найважливіше. Ті документи – це ліки для пацієнтів, це лікування за кордоном. 44 осіб чекають виїхати за кордон. На думку ж позивача, нардепа Ігоря Мосійчука, це є тиском на суд. Однак сьогодні дочекатися рішення суду не вдалося. Матеріалів справи багато, і для їх вивчення потрібен час. І з такими поясненнями суддя пішов у дорадчу кімнату. Чи поверне він право підпису Уляні Супрун, стане відомо вже завтра. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал Інтер.